Дякую. Бондар Михайло, 119 виборчий округ, Бродівський, Бузький, Кам'янка-Бузький і Радехівський райони Львівської області. Почну з приємного. Сьогодні в перерві зібралися депутати, які є родом з Львівщини, обговорили питання про створення міжфракційного об'єднання «Львівщина», таке саме, як було і в 8-му скликанні, правда, що вже з новими депутатами. І надіюся, що воно буде ефективне для вирішення проблем, які є в регіоні. І сьогодні вже перший та якби позитив є в цьому, тому що один з депутатів, депутатка, це є представниця якраз Кабінету міністрів в Верховній Раді. І ми підняли питання, це, напевно, багато хто з керівників органів місцевого самоврядування бачив, це наказ Держказначейства якраз про це, щоб місцеві казначейства почали віддавати кошти по соцекономрозвитку назад в бюджет. Було якраз піднято те питання під час зустрічі, і нам було повідомлено, що ця проблематика вже озвучена була на Кабінеті міністрів, і розуміючи, що багато проєктів вже реалізовуються, кошти проплачені, йдуть роботи, ці кошти не будуть повертатися назад в бюджет, а дадуть можливість її, ці проекти реалізувати. Тому я звертаюся до керівників якраз районів, до керівників районних адміністрацій, ні в якому разі ці кошти, які зайшли і вже рішенням сесії районних рад зараховані в бюджет цих районів, не повертати назад, а відповідно освоювати далі, дати можливість реконструювати школи, садики, закуповлювати обладнання і так далі, на які цілі вони були, згідно постанови Кабінету міністрів, виділені. Тому це перший позитив. Друге, що хочу звернутися, знову ж таки, до керівників районів, до керівників місцевих органів самоврядування, надати мені, будь ласка, перелік доріг по черговості, які ви плануєте ремонтувати в 2020 році. Я від себе буду зверненнями відповідно звертатися до керівництва області, до обласних депутатів, до керівника обласної державної адміністрації, щоб ці дороги, які ви мені подасте, включали першочергово в ремонт на 2020 рік. А також хочу звернутися до всіх мешканців своїх районів, до керівників органів місцевого самоврядування, різних установ, різних галузей. Я кожного вівторка і кожного четверга записуюся на ось такі брифінги, на яких буду розказувати про проблематику не тільки, яка існує в Україні, а в тому числі і в себе на 119-му виборчому окрузі, так як я депутат-мажоритарник, представник цього округу. Тому я прошу вас зголошуватися до мене з пропозиціями провести на ту чи іншу тематику брифінг. Я закликаю вас приїжджати відповідно на такі брифінги, озвучувати цю проблему, тому що ви є фахівці в тій чи іншій галузі, і разом будемо пробувати вирішувати ту проблему. Я думаю, що до нас будуть дослухатися і депутати обласних рад, і керівництво держави, якщо це треба буде вирішувати, наприклад, на Кабінеті міністрів ці питання. Я думаю, що разом ми будемо добиватися вирішення тих проблем. Дякую, закликаю до співпраці.